Зачиніть свої очі та зануртесь у внутрішній світ спокою. Почніть зосереджуватись на своєму диханні. Глибоко вдихніть повітря через ніс, відчуваючи, як енергія проникає у ваше тіло. Ви наповнюєтесь цією енергією. А тепер повільно видихайте через рот, вивільняючи будь-яку напругу та стрес. Давайте ще раз. Глибоко вдихаємо через ніс, відчуваємо енергію, яка проникає в наше тіло. Повільно видихаємо через рот, вивільняючи напругу та стрес. Ще раз глибоко вдихаємо через ніс, відчуваючи енергію, яка шаленою кількістю проникає у наше тіло. І тепер видихаємо через рот, повільно випускаємо все, що нам заважає, позбуваючи будь-яких перешкод. Уявіть собі, що стоїте на вершині гори. Перед вами розкривається панорама можливостей та успіху. Що там? Подивіться, які можливості вам відкрились, що ви бачите. Ваша грошова енергія притягує до вас весь потенціал для досягнення ваших фінансових мрій. Подумайте про свою ціль, найближчу, яку ви більше всього зараз бажаєте досягти. Вона вже ваша, ви вже її досягли. Відчуйте, що ви відчуваєте у цей момент. Вона ваша, ви це змогли. Тепер продумайте про свою наступну ціль – фінансову. Вона також втілюється в вашому житті. Подумайте, що вам заважає, що вас зупиняє від наступних ваших цілей, що вам не дає досягти їх. Цього не існує. Ви можете все. Ви спроможні на будь-що. Ваша сила в вашій нескінчаємій енергії, грошовій енергії. Вона дуже сильна, вона дуже потужна. Ви могутні. Ви можете все. Тепер уявіть, що кожен ваш крок наповнюється впевненістю та наполегливістю. Ви відчуваєте, як ваша енергія збільшується з кожним моментом, і ви готові досягти нових висот. Не бійтесь мріяти масштабно. Думайте те, чого вам хочеться насправді. Не обмежуйте себе. Ви можете все. Ваша працездатність, ваша продуктивність ростуть разом із вашою грошовою енергією, створюючи потужний потік успіху. Відчуйте, як ви перетворюєте свої мрії на дійсність, крок за кроком, керуючись впевненістю та вірою в свої сили. Коли будете готові, повільно відкривайте свої очі і йдіть до своїх цілей. Ви готові досягати нових висот у своїй кар'єрі та своєму фінансовому положенні.